Так, куколка. Розвертайте тобі на задницю. Мені треба холка. Ставим над лопаточкою, під колочкою їй будуть робити вакцини. Да. Зараз я противоалергічно перевісту, щоб не було вторження. Підправить мені з руки, щоб поняв. Без різниці. Ну яка різниця? Просто напишемо, що підправить, я поняв. Так, да, просто вказати. Цікаво, да, Фіна, цікаво. Сейчас проверим. Прибор. Все. Пожалуйста. 78 в кинзи, да?